Парламент провалив закон про пенсії для жителів тимчасово окупованих територій. Підтримали документ лише 184 народні депутати. Новий законопроект мав би спростити процедуру підтвердження права на виплату пенсії та її розмір для осіб, що вимушено залишили своє місце проживання. Тобто надавати паперові підтверджуючі документи вже не доведеться. Наразі законопроект відправили на доопрацювання, оскільки, за словами заступника міністра фінансів Юрія Джигиря, в бюджеті не закладено необхідної суми. Мова йде про додаткові 115 мільярдів гривень щорічно. Згадувана вже сьогодні цифра – це додаткові видатки. Ну, в поточній редакції законопроект призводить до додаткових видатків 115 мільярдів гривень. Це нетривіальні додаткові видаткові зобов'язання, які лягають на державний бюджет, оскільки власні доходження пенсійного фонду на даному етапі йдуть повністю на погашення пенсійних зобов'язань, поточних пенсійних зобов'язань. Відповідно, таку значну суму ми можемо брати як додаткові видаткові зобов'язання на бюджет лише з адекватними доходними компенсаторами, які ми пропонуємо розробити, допрацювати, розробити і подати. От як каже моя сусідка, що вони там курять? Пане Володимире, на вашу думку, от ви працюєте на роботі, заробляєте чесну пенсію, потім вас спокійно, більш-менш нормально, там 10-15, ну комусь стільки років відведено, виплачують пенсії, і тут раптом кажуть, що вам, навіть якщо ви на непідконтрольній частині Донецької чи Луганської областей, а абсолютно не лізете в політику, навіть не слідкуєте за новинами, говорять, для вас пенсії вже тепер не буде. Ну, дивіться, мова йде про тих людей, які перебувають зараз на неконтрольованих територіях, так? Я можливо, нагадую, дійсно, люди, які абсолютно, можливо, не цікавляться політикою. Ну, ми ж не знаємо. А можливо, вони з квітами, з хлібом, з соллю зустрічали російських солдат. Ми ж не пенсія знаємо. Пенсія тут при чому? Зароблена, чесно. Можливо, навіть ще до пенсія. Незалежної України пенсія. Україна виплатить їм всі пенсії, але після деокупації цих територій. Ось моя позиція. Тому що платити туди їм пенсії... Отуди, поки воно не деокуповане, поки ми не знаємо, хто там, що там, розумієте, амністії не відбулося. Поки ми бачимо, що там так звані ДНР, ЛНР підвищують свою пенсію ось 1 січня, так? Тобто, очевидно, що, можливо, людина, яка приїде з українським паспортом за нашою пенсією, та ще яку вона не отримувала ці 5 років, там наросло вже, ого-го, яка сума, а вона отримує пенсію ДНР, ЛНР. А зобов'язання влади виконувати свої зобов'язання перед своїми громадянами, а це, давайте таким чином. Ну як ми можемо їх виконати, коли ми не контролюємо цю територію? Ні, давайте ви окреслили свою точку тільки зору. Тільки після контролю. Ми підбираємо завжди пару експертів, які мають різні точки зору. Пані Світлана. Давайте тоді юридичний аспект. Ну, по-перше, для того, щоб пенсійний фонд почав виплачувати пенсії і на окупованих територіях, правильно ви говорите, в бюджеті не закладено грошей, і десь приблизно ми заборгували, там, по різним оцінкам, для пенсіонерів тих районів, які на сьогоднішній день не підконтрольні Україні, враховуючи, до речі, і Автономну Республіку Крим, а не забуваємо і про неї, десь приблизно 70 мільярдів гривень. А у нас пенсійний фонд є фактично боржником, йому дуже багато боргують, і він намагається покрити лише поточно, забезпечити поточні пенсії на материковій, скажімо так, території України. Тепер щодо того, чи правильний, чи неправильний механізм повернення пенсії. Всі люди, які працювали для блага України, так чи інакше, ми не знаємо насправді обставин, чому вони залишилися на тих територіях, мають право на пенсію. Але ми на сьогоднішній день не можемо ніякими засобами здійснити виплату на тих окупованих територіях до того часу, поки не буде повністю, вона звільнена від російських військ, повністю повернений контроль за кордоном, і там відновлена українська влада, яка буде гарантувати громадянам отримання цієї української пенсії. Окрім того, ми маємо провести на тих територіях, окупованих районах Луганської, Донецької областей і Автономної Республіки Крим, про яку весь час забувають, верифікацію пенсіонерів, тому що частина людей переселилася, вони на материковій, скажімо так, території. Хто там залишився, ми не знаємо. Багато людей померло. Ми маємо провести фактично. Ну, та такий спокійно, через КПВВ, нехай в знущальній формі, люди можуть раз на два місяці підтвердити, верифікувати і отримати зароблену ними пенсію. Можливо, навіть зароблену за часів, ще коли не було незалежної України. Послан, чи...
А там є дуже багато людей, які не можуть доїхати до КПВВ. Вони там залишилися, в силу різних обставин. Вони продають карточки, потім ті карточки забирають у інших пенсіонерів, кажуть, що будь-то ви терористів фінансуєте. А це нормально? Це ненормально. А окрім того... війна це взагалі ненормально. Так, а окрім того, ну, нам недавно тут сказав пан Єрмак, що ось, можливо, в цьому році відбудуться там вибори, можливо, вони щось знають, можливо, до нас Донбас повернеться уже завтра, і тоді не буде такого питання. Що може, крім ненависті, викликати такий закон, коли людина... Ми розуміємо, там є російська регулярна доплата Російської Федерації, але ми знаємо, що і вона маленька, і ця пенсія маленька, вона недостойна для того, коли люди чесно працювали. З грудня місяця на тих територіях почалися перебої з пенсійним забезпеченням, з січня місяця на території Луганської, Донецької областей пенсії не виплачуються. Окрім того, та окупаційна влада провела перепис, і тепер знаєте, чим вона... Там теж верифікація якась іде. Так, вони проводили фактично... Є інформація, що вони збільшили. От ви кажете, що там не виплачується, а я вважаю, що у них збільшена буде. Вони говорять, так, вони там інституційно збільшили її, але поки що не виплачують. І мотивують це тим, що, бачите, ось на світових сировинних ринках впала ціна на сировину, тому республіки, ці квазі-республіки не справляються... Можливо, це пропаганда. Так, так, але вони виправдовують все це, тому що насправді російську там ходить, до речі, ще один момент. Яким чином ми будемо туди доправляти пенсію, віддавати нашим пенсіонерам на тій території гроші, якщо там рубльова зона, а ми гривнями будемо платити? То навіщо людям там не рублі, а будуть людей гривні, вони будуть гривнями там торгувати. Був же період, коли були і гривні, і рублі. Але це було 14-й рік, це був початок всього цього. Тому... справедливість має бути відновлена. У нашому суспільстві великий запит на справедливість. Я вважаю, що мав би бути деякий такий фонд створений, який це і на ці пенсії, тому що в українському бюджеті немає грошей. На сьогоднішній день невиконання по січню місяцю бюджету для того, щоб з цих пенсіонерів, що на цій території є... Простому пенсіонеру це не хвилює. Він знає, що він заробив пенсію. Простий пенсіонер заробив пенсію. Де вона? Ось от де вона, так? У нас є наші міжнародні партнери, які... Не хочуть переводити до нас в Київ, ЄСВ, щоб ми платили пенсію. У нас є міжнародні партнери, які нам колись гарантували безпеку. Я вважаю, що вони мають наповнювати такий собі стабілізаційний фонд. І з цього фонду ми могли би виплачувати. Поки що на сьогодні день, ми не можемо цього зробити. Якщо ми будемо сподіватися на так званих міжнародних партнерів, які зацікавлені в тому, щоб ми не були конкурентоспроможними. Німеччина сподівалась на щось, але був план Маршала. Пане Володимир, знаєте, для вас ви мене спровокували з подвиглизками, так делікатно, на таке питання. Шостий рік люди там на... Сьомий рік. В індустріальній частині Донецької та Луганської областей, у підвалах частина людей живе, діти повиростали там. Зараз от моя адвокатеса Тетяна Миколаївна Монтян зараз досі ще, мабуть, тиждень чи два буде в Донецьку. І вона мені особисто, я з нею спілкуюся, і вона каже, Руслан, каже, так ніби в честь мого приїзду салютують, каже, таке прямо по центру Донецька бахкають, і причому з великих калібрів, не там, як то раніше, там, знаєте, пух-пух-пух, там крупнокаліберний кулемет, автомат, просто, як то кажуть, хтось там собі стреси знімає на лінії розмежування. І ви зараз сказали, що тих людей навіть не можна їм давати зароблену ними пенсію. А де ж тоді справедливість, про яку сказала пані Світлана? Ну, можна давати, але як? Як можна давати? Переводити туди гроші? Та так, як було. Було ж, давали. Ну, так було. Так там не було російської окупаційної адміністрації. Ні, ці всі роки. Нехай навіть там, якщо є російські ті радники, то все, я розумію ситуацію. Тому що вони повністю залежать від російської економічної і фінансової допомоги, і військової допомоги. Але... людям, пенсіонерам, а їм що до того? Ні, ну вони зараз теоретично можуть отримувати, вони сюди мають кожні там скільки, два місяці, скільки, приїжджати сюди на територію. Та ви ж не зрозуміли? Закон, якщо приймуть, то в ньому просто навіть не буде чого приїжджати. Цей закон. А цей закон не треба приїжджати, і не треба ніяких паперів оформляти, тільки український паспорт, я так розумію. І, наприклад, прописка там в Донецьку, і ти вже отримуєш пенсію. Ну це... Це неможливо зараз так робити. Не того, що ми тих людей не хочемо повернути і не любимо, а тому, що це неправильно.